Всем привет! Сейчас у нас на ремонте 34 діо или 35. Короче, дисковый тормоз. Столкнувся з такою проблемою. Короче, скутер вообще важко дуже завести. Прям капець як важко. Надо газ в пол давати і буркать його, буркать без перестану. Тоді він заводиться. Коротше, якось непонятно він робить, чихає, пердить, кашляє. Я думав, проблема в сальниках. Поміняв я сальники. Не помогло. Сальники були не очень. Ну, все одно не помогло. Дальше. Розібрав я карбюратор. Перемив його вже 10 разів. Ставив другий карбюратор. Нічого не помогло. Думав, проблема може в замку. Що тут стоїть діод. От в такому замку стоїть тут діод. І він може виділюватися, якщо у вас стоїть комутатор. Це я вже переділав. Зараз покажу. І у вас такий комутатор стоїть. Він требує оцей діод від замка. Коротше, викинув я цей комутатор. Ось. Може комусь розпіновка треба. Ось так виглядить. Отак я підключив другий комутатор. Оцей розовий нам не треба. Можна його витягнути. Отак, іскра є. Все одно не помогло. Дальше. Поміняв я катушку. Зараз вона просто тут так лежить. Все одно не помогло. Скутер чихає, пихкає, трихкає. Дальше. Замінив я датчик хола. Ось я просто його так поки прикрутив. Поставив оригінальний датчик. Не торкається. Це я заізолірую, потім все буде нормально. Не помогло. Так, що я ще робив? Розбирав лепестковий клапан. Лепестковий клапан як новий. Не помогло. Далі. Що я ще робив? Поршнева нова, 65-ка стоїть. Не помогло. Що ще? Ну, коротше, неділю я його так крутю, він не робить і все, свічі чорні, чмихкає, пихкає. І ось столкнувся з такою проблемою. Сняв я бензонасос. Ось бензонасоси у нас. Коротше, так він був собраний. Тут все нормально. Дивимося сюди, де у нас виходить на із двигателя шлангочка, що йде сюди. Порвана мембрана. Бензонасос китайський вже. Хтось міняв. Порвана мембрана. І виходить сюди просто дується. А воно должно типа срабатывать через раз. От коли поршень в кінці, виходить, тоді він срабатує. Типа от компресії. Ну він не должен просто сюди дутися. Він должен туди назад. Коротше, ось типа така проблема. Зараз поставимо і будемо пробувати. Получається, ота шлангочка йде отсюди, туди. І коли ми буркаємо ножкою, виходить, що тоді срабатує бензонасос. Ну він не должен постійно бути, типа, відкритий той канал. Він то закривається, то відкривається.
Из-за цього у нас тут произошел подсос воздуха из-за порваної мембрани. Ну якось так. Ну извиняйте, що по-научному вам там не об'яснив. Зараз в коментарях будуть писати куча всього там, що я неправильно об'ясняю. Ну я думаю, причина ясна. Все, всім спасибо. Удачних ремонтів. Ставте коментарі, лайки, якщо комусь не трудно. Все, всем пока.